Доброго дня. Для поняття любові у грецькій мові є кілька слів, якими можна виразити відтінки цієї самої любові. От цікаво, що відчуття страху у людини також буває досить різним, від панічного жаху до благоговійного трепету. От який страх є природнім для християнина, а який вказує на його духовну незрілість? І чим взагалі відрізняється страх Божий від людських страхів? Про це наша сьогоднішня розмова зі Святійшим Патріархом Київським і всієї Руси України Філаретом. Доброго дня, Ваше Святосте. Доброго дня, дорогі браті і сестри. Ваше Святосте, думаю, що, мабуть, немає на землі людини, яка взагалі нічого ніколи не боїться. Так? От кожна людина чогось боїться. Хтось боїться замкнутого простору, хтось боїться літати літаками, хтось боїться смерті, так? Хтось просто боїться за своїх рідних. От. Але от апостол Іоанн каже, той, хто боїться, недосконалий у любові. От якщо досконала любов нічого не боїться, то що ж тоді робити з цими нашими життєвими страхами, які виникають в нашому повсякденному житті? Справа в тому, що страх – це є один із засобів досягнення святості. Не можна досягнути довершеної любові, не пройшовши шлях страху. Чому потрібно мати страх Божий? Страх Божий треба мати для того, щоб не грішити. Ось візьмемо сімейне життя. Коли дитина любить своїх батьків, то вона боїться, тобто має страх порушити їх волю. Вона любить батьків, а боїться. Боїться чого? Покарання, мабуть. Не покарання боїться, а боїться порушити волю батьків. Так і ми, маючи страх Божий, боїмось порушити його заповіді, його волю. А є страх інший, страх перед покаранням за гріхи. Це теж є страх. Законний він? Законний. Але це початок. Початок очищення від гріха. Тому спочатку треба мати страх. Страх перед покаранням за гріх. Якщо ти такий страх маєш, то тоді не будеш грішити, тому що боїшся покарання. Ось чому у нас в Україні корупція? А тому що страху нема. Бо якби був страх, то боялись би цієї корупції. А оскільки страху нема, то її не бояться. І тому вона і процвітає в Україні. А процвітає, а страху чому нема? А тому що не карають. А Бог за гріхи карає. І тому людина боїться Бога. Боїться Бога, тому що він покарає за той чи інший гріх. І взагалі ми повинні знати,
що нема гріха, який Бог не покарав би. Нема таких гріхів, крім того, коли людина покається. Ось якщо вона покається, то тоді Господь за такий гріх не карає, тому що Він прощає за гріхи. Але оцей страх Божий, страх перед покаранням, притаманний християнину на початку духовного життя, на початку. А коли людина удосконалюється, стає праведною, очищається від гріха, і в душу вселяється любов, то тоді страх пропадає, зникає. І тому апостол Іоанн Богослов справедливо й говорить, що любов проганяє страх. Тому що людина, яка має любов, не грішить, а робить добро не тому, що боїться, а тому, що любить. І тому робить добро із любові. Але це є вже більш досконалий стан людської душі. Ваш святе, от цікаво, що ми вже кілька разів згадували цей випадок, так? От апостол Петро, який на свої власні очі бачив воскресіння Лазаря, бачив фаворське світло, і здавалося б вже, ну, чим його ще можна було б налякати, не повинно було бути жодних сумнівів. А втім, він через свій страх, як ми пам'ятаємо, відрікся від Спасителя перед служанкою, так? От можемо згадати і Адама, також він злякався того, що він зробив, і намагався свою провину скинути на Єву, так? Що вже тоді, власне, казати про нас? От чим відрізняється природа цього страху, і як ми повинні прийняти цей страх до себе, змиритися зі своїми страхами і недосконалістю, чи яким чином ми повинні побороти їх собі, ці страхи? Ось той страх, який мав Петро перед служанкою, це страх гріховної людини. Оце кожен грішник має такий самий страх. Боїться там, де нема страху. А ось той же самий Петро, коли очистився від гріха благодаттю Святого Духа, який зійшов на апостолів в день П'ятидесятниці, уже страх втратив цей, і вже не боявся не тільки там служанки, а не боявся трьохтисячного натовпу і сміливо проповідував воскресіння Господа Ісуса Христа. Одна і та ж людина перед служанкою зріклась від Ісуса Христа, сказала: «Не знаю цього чоловіка». І та ж сама людина, коли Дух Святий зійшов на апостолів, уже не боялась трьохтисячного натовпу. Так і в житті кожного християнина, який живе духовним життям. От спочатку він очищається від гріха, отримує любов, яка проганяє страх. І коли вже досягне стану любові, то тоді
робить добро не із-за страху, а із-за любові. От ми щодня в засобах масової інформації, з телебачення, дізнаємося про якісь трагічні події, так? Терористичні акти, війни, катастрофи, природні катаклізми. Так? От, хіба можна жити і от зовсім не звертати на це увагу? Хіба можна врешті бути впевненим у тому, що щось із цього там не станеться з тобою чи з твоїми ближніми? Як от нам жити і не боятися цього? Справа в тому, що страх, боязнь притаманна людській природі. Людина боїться смерті, боїться страждань, боїться всіляких таких випадків. Та навіть проблем боїться людина будь-яких. Проблеми, які виникають в житті кожної людини. Це з одного боку. А з другого боку, та ж людина, мученики, які не боялись смерті. Так ось чому мученики не боялись смерті, а ми смерті боїмось? Тому що ми грішні, і тому боїмось. А ті очистились від гріха, отримали благодать Святого Духа, отримали любов до Христа таку, яка прогнала страх. І тому мученики, люблячи Христа, смерті не боялись. Тому що вони вірили, твердо вірили, що смерть приведе їх до Христа. Ось апостол Павло каже, що я хотів би розлучитися з тілом і бути з Христом. Тобто хотів би померти і бути з Христом. Але для вас краще, щоб я жив і проповідував, і керував вами. Так. Оце, і тому існує ця різниця. Боїмось тому, що грішні, а не бояться смерті і всякого зла ті, які святі. Хочеш не боятися смерті, будь святим. От якщо страхи за своє життя і за своє здоров'я, так можна ще пояснити якимось своїм власним егоцентризмом, там, зацикленістю на собі, на своїй персоні, то як тоді можна пояснити страх, який виникає у людини за своїх ближніх, у батьків за дітей, так, переживають, щоб з дітьми, не дай Боже, нічого не сталося, у бабусі за своїх внуків? Адже не секрет, що кожен із нас боїться за тих, кого любить. От як позбутися такого страху? Любить треба. Ось свята Софія, у якої було три дочки – віра, надія і любов. Вона ж їх спонукала на страждання, на смерть. Не захищала їх від смерті, а навпаки, спонукала, щоб вони йшли на страждання за Христа і померли. Є різниця між поведінкою Софії і поведінкою батьків. Не тільки сучасних, а взагалі. Є та Софія свята, тому смерті не боялась,
А ми грішні, тому й боїмось. Ваш святосте, от у 90-му псалмі цар Давид каже до Господа: «Ти пристановище і захист мій, я уповаю на тебе, він спасе тебе від сіті ловця, від пошесті згубної, плечима своїми він захистить тебе, Всевишнього ти обрав за оборонця собі». От як оцю, цей страх перед Богом, якщо можна так назвати, усвідомлення оцієї Божої величі і усвідомлення того, що Бог тебе захищає від усіляких негараздів, від усіляких проблем, як оцей страх, якщо можна так сказати, при собі зберігати постійно і нічого не боятися? Справа в тому, що людській природі непритаманні страждання і смерть непритаманні, бо людська природа створена Богом для вічного життя. І тому, оскільки страждання є непритаманні людській природі, тому ми і намагаємось уникнути страждань, всіляких труднощів, бід. От звертаємось же ми до Бога, до святих, щоб вони позбавили нас від бід, від страждань, від всіляких неприємностей, від спокус. Просимо. А чого ми просимо? А тому все це зло непритаманне людській природі. І тому людська природа відкидає це і просить Бога: «Позбав мене». Ось навіть Христос навчив молитися: «Отче наш, визволи мене від лукавого, від всього злого». Тобто людська природа не сприймає зло, лукавство і всякі біди. Тому що є носієм добра. А оскільки наша природа ще і до цього ж гріховна, то це усугубляє її таке негативне ставлення до всякого зла. І вже останнє запитання. А що тоді означають оці всі людські фобії, які є? Так? От клаустрофобія, там, не знаю, там, їх багато є різних. Так? Люди бояться там замкнутого простору, бояться там якихось дрібних речей, там, не знаю, павуків, змій. От такі страхи. Їх можна подолати? Чи це проблема якогось психофізичного характеру? Ні, ну це ці аномалії, звичайно, треба подолати і можливо подолати. І тут допомагає в цьому нам медицина. Вона теж вносить свій внесок в подолання цих негативних явищ. А ці всі негативні явища непритаманні природі, яка створена Богом, гріховній природі, притаманні, а створеній Богом, оновленій Ісусом Христом, вони вже не є притаманні. Дуже дякую, Ваше Святосте, за ці пояснення. Про страхи людські і про страх Божий ми сьогодні розмовляли зі Святійшим Патріархом Київським і всією Руси України Філаретом.